дня, п'ятниця, 25 січня. Деталі на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптів. Вбивча пічка у селі Шульгівка Петриківського району спалахнув дах будинку. За попередніми даними, через неправильне користування пічним опаленням. На місце прибули рятувальники. У кімнаті вони знайшли тіло господині. Жінку намагалися реанімувати, але марно. З ухвали пограбування у Кривому Розі з ювелірного магазину винесли 1,5 кілограма золотих прикрас. Зловмисники діяли швидко. Награбоване складали у сині господарські сумки. Грабіжників затримали у Харкові. Всі четверо – громадяни Азербайджану. В іноземців вилучили зброю. Поліція відкрила кримінальне провадження. Євробляхери знову активізувались. Напередодні у Дніпрі провели мітинг. Вимагають єдиного тарифу на розмитнення автівок. За свій транспорт готові сплатити не більше, ніж 300 євро. Про те, як у нас в області розмитнюють машини на євро-номерах, поговоримо прямо зараз із Володимиром Деркачем, заступником начальника управління організації митного контролю та оформлення Дніпропетровської області. Доброго дня. Доброго дня. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от люди вважають, що митниця свідомо завищує ціну та податки на старі машини. Чи відповідає це дійсності? Ні, це не зовсім так. Точніше, зовсім не так, тому що митна вартість або базова митна вартість, від якої рахуються податки, які підлягають сплаті при митному оформленні транспортного засобу, базуються на ціні, яка фактично сплачена за товар, автомобіль – це той самий товар, а також залежить від технічних характеристик самого автомобіля. Тобто всі ці вимоги щодо обчислення митних платежів чітко врегульовані законодавством України. Дивіться, з іншого боку, і митники вважають, що ціна машини занижена. Вихід – оскарження в суді. От чи відомі вам факти, щоб люди звертались до суду з таких спірних питань? У стосунках з фізичними особами, які є власниками таких автівок, у нас не виникало поки що таких ситуацій. Тому що, а що стосується тієї митної вартості, за якою заявляються автомобілі фізичних осіб, вона в багатьох випадках дійсно занижена. Митниця на сьогоднішній, на теперішній час має механізми перевірки цієї заявленої митної вартості, і їм і користуються. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогодні з моменту прийняття закону про розмитнення машин на євробляхах в нашій області офіційно оформлено подібних машин? Ну, таких машин, які перебували до сьогоднішнього дня в митних режимах тимчасового ввезення або транзиту, на теперішній час на території Дніпропетровської митниці ДФС оформлено близько 2000. У середньому ми оформлюємо біля 60 таких автівок на добу, і десь динаміка таких митних оформлень, вона на теперішній час стабільна. Скажіть, будь ласка, звідки везуть? З Європи? Які країни найбільш популярні? Ну, такої статистики спеціальної ми не ведемо. Більшість автомобілів перебуває на європейських номерах. І таке питання, скільки годин триває реєстрація, розмитнення, оформлення, надання документів? Це йдеться про кілька годин, кілька днів чи тижнів? Ну, по-перше, самим митним законодавством чітко встановлений час для здійснення митного оформлення. Він складає 4 години. Це без врахування затримок, які можуть виникати в процесі здійснення митних формальностей. Якщо у нас не виникає жодних питань до документів і до самого автомобіля, митне оформлення закінчується в межах цього часу. Якщо ж виникають спірні питання, а вони можуть бути пов'язані з митною вартістю, вони можуть бути пов'язані з якимись невідповідностями автомобіля, то митне оформлення з урахуванням затримки може тривати і декілька діб. І ваш прогноз, от люди оформлюватимуть машини на євро-номерах надалі в такому режимі, чи все ж таки доб'ються єдиного мита? Вони пропонують не платити більше, ніж 300 євро. Мені важко давати будь-які прогнози, тому що митниця – це орган виконавчої влади, а умови митного оформлення у нас встановлює законодавча влада. Тобто, якщо будуть інші вимоги або інші правила митного оформлення, митниця буде їх виконувати. Поки що митне оформлення здійснюється і за тими правилами, які встановлені законами України. І якщо ці люди, які відстоюють свої права, вважають, що їхні права порушені, то вони мають звертатись до суду, до митниці щодо вирішення їхніх проблем. Так я розумію? Ну, митниця вирішує проблеми виключно в межах законодавства. Якщо проблеми виникають з реалізацією закону, це одне. А якщо питання виникають з самими нормами закону, то це вже питання до законодавчої влади. Дуже дякую вам. Володимир Деркач, представник Дніпропетровської митниці, говорили про розмитнення машин на євробляхах.
Курс на Захід – єдиний шлях розвитку для України. Про це заявив Петро Порошенко на міжнародному форумі у Давосі. Протягом 3 днів там обговорювали актуальні виклики для світової економіки. Торкнулися і теми майбутнього України. За 2 дні у Швейцарії президент встиг зустрітися із керівництвом Китаю, Німеччини, Бразилії, Бельгії, Вірменії та інших країн. У підсумку норвежці, французи та Європейський банк реконструкції та розвитку вирішили інвестувати кошти у великий енергетичний проєкт в Україні. І ще низка інвесторів перевели свої кошти в спеціальний інвестиційний фонд. Станом на сьогодні в ньому вже понад 200 мільйонів доларів. Ці гроші підуть на реалізацію економічних проєктів. Ми хочемо побудувати здорову, західноорієнтовану економіку. Ми не хочемо повертатися до стилю централізованого управління економікою. Я думаю, надзвичайно важливо. Західний рівень стандартів життя вимагає західного стилю економіки. Немає іншого шляху. У Дніпрі нікому керувати електротранспортом. Бракує більше як сотні водіїв, трамваїв та тролейбусів. Через це рейсів меншає, а працівникам доводиться працювати у свої вихідні. При цьому необхідну водійську категорію вже як 2 роки на Дніпропетровщині не видають. Чому так, розкаже Людмила Литвиненко. Обережно двері зачиняються. Вартість проїзду 4 гривні. В салоні працює кондуктор. Пані Олена працює водієм трамвая 26 років. Колись обрати цю професію її вмовила подруга. Нині іншої роботи для себе жінка не уявляє. Буває, що не працює, стрілка відказала. Ми виходимо, звісно, ломиком переводимо стрілки. Ну, от це найтяжче, що є. А ще пані Олені та її колегам доводиться виходити на зміну у свої вихідні. Сьогодні у Дніпрі працюють понад 500 водіїв трамваїв і тролейбусів. Ще як мінімум сотні бракує. І це при тому, що півроку тому кермувальникам електротранспорту підвищили зарплату. Середня сягає 14 тисяч гривень, кажуть у комунальному підприємстві. Чим більше у нас буде працювати водіїв і трамваїв, і тролейбусів, тим ми зможемо збільшити кількість графіків, збільшити кількість подвижного составу на маршрутах міста, і трамваї та тролейбуси будуть ходити чаще. Аби керувати трамваєм, необхідно мати відповідну водійську категорію. Те, отримати її можна за умови, якщо вам виповнився 21. Навчання триває до 6 місяців. От тільки спеціалістів для міського електротранспорту вже як 2 роки готують в інших областях. Обласний профільний комбінат у Дніпрі курси не проводить з 2016-го. Загалом в Україні на водіїв трамваїв і тролейбусів вчать лише з десяток підприємств, як от у Харкові чи Одесі. Нині неабиякі амбіції має комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт». Буквально перед Новим роком ми отримали від Міносвіти ліцензію. Тобто ми відліцензували. Ліцензія дається, тобто, в принципі, на право заняття обучаючої діяльності, тому що це було не профільне. Наступний шаг – отримання акредитації. Тобто ми повинні акредитуватися в сервісному центрі МВД. Якщо все вдасться, перші групи у Дніпрі набиратимуть влітку. Тоді, сподіваються, у комунальному підприємстві охочих водити трамвай чи тролейбус побільшає. Людмила Литвиненко, Євген Дрозд. Деталі. Нові вікна, комунікації, утеплений фасад. В Іларіонівській опорній школі ремонт розпочали торік. Зараз тривають внутрішні роботи. Вже розширили коридори, стіни обшивають гіпсокартоном, капітально заклад не ремонтували понад півстоліття. У нових класах навчатиметься 800 учнів. Школа почала змінюватися як зовні, а потім вже почали як реконструювати її всередині. Почали з 3-го поверху, і ми вже скоро почнемо навчатися в ньому, і ми з нетерпінням чекаємо на це, щоб побачити наші нові класи. Школа стала набагато красивіша, привабливіша, і всі, і ми, і вчителі, і наші дітки, ми йдемо з задоволенням. Так чи ні, діти, до школи? Здание утеплено, в нем заменены окна, в нем яркий энергосберегающий фасад, яркая желтая крыша, как это и предусмотрено проектом, утепленный фундамент. Уже в этом году мы превратим старое здание постройки прошлого века этой школы в яркое, современное, комфортное образовательное пространство.
Пухнастий в'язень. У Кривому Розі надзвичайники врятували цуценя. На 101 подзвонили місцеві. Біля старого мосту почули звуки, схожі на плач дитини. Виявилося, у шпарині між бетонними блоками застряг песик. Аби його визволити, знадобилася драбина. Хвостатого рятувальники забрали до пожежної частини та навіть дали ім'я. От ваш Потапич. Потапич спасенний. Кормуй тобі хазяїна, найдемо, да? І наостанок – пластикові аксесуари та леопардові принти. Модні експерти і дизайнери визначились із трендами нового сезону. Також назвали головний колір року. Він, за словами стилістів, личить усім. Що треба знати, аби не відставати від моди, розкажуть наші журналісти. Від Парижа до Нью-Йорка пластик на модних подіумах. У сезоні весна-літо 2019 ним покриватимуть усе – від суконь до підборів. З цього матеріалу виготовлятимуть головні убори та навіть сумки. Взяли пластик на озброєння і українські дизайнери. Матеріали мені були ті неудобні, тканеві, і вони були вже неінтересні публіки, так як практично все з них вже шиються. Євгенія плете сумки власноруч, поєднує прозорий пластик зі світлинами та вирізками із журналів. Ось така сумочка трендова, повторюсь, з нього можна зробити клатч через плечо і барсетка. Вставляється ремішок, можна зробити менше, можна більше, можна на бедрах, або взагалі замечательно, можна в джинси заправити. Прийдешньої весни повернуться інші призабуті тренди. У моді знову плісування. Також модникам радять не ховати леопардових панчіх. Тваринний принт на піку популярності. Леопардові сорочки личать як брюнеткам, так і блондинкам. А ось такі тваринні пояси доповнять будь-який образ. Прогнозують, що вітрини магазинів заполонить одяг у стилі 80-х років. З вареного деніму шитимуть не тільки джинси, а й куртки, сукні і навіть взуття. Названо і наймодніший колір 2019. Отже, головним кольором цього року обрано кораловий. Такий відтінок американський інститут кольору Пантон обрав головним для одягу. Анастасія Катаєва, Наталя Тімуршина, Віктор Шевченко. Деталі. І це всі новини у випуску. Наступне о 16:30. Наш сайт 34.ua. Залишайтеся із деталями.